Формадол – таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні та світі. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. А зараз будемо говорити про політичні і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо з публікації Financial Times. Вони повідомляють, що під час візиту лідер Китаю Сі Цзіньпінь особисто застеріг Путіна від застосування ядерної зброї України, і це стало частиною китайської кампанії на пом'якшення і відновлення, значить, відносин з Європейським Союзом. Воно справді може так працювати, і наскільки застереження від Сі Цзіньпіня для Путіна буде, ну, вказівкою, яку він точно виконає? Мені здається, що справді так і було, оскільки Financial Times дає посилання на кілька джерел. Тобто вони посилаються і на американських урядовців, і на колишніх китайських високопосадовців, і на європейських дипломатів. Тобто вони використовують кілька джерел, тому я думаю, що з дуже високим рівнем ймовірності саме так і було. Але чи стане це остаточно стримуючим фактором для Путіна? Я маю сумніви, тому що впродовж останніх тижнів ми почули кілька заяв. Тобто заява з боку офіційного Вашингтона про те, що ризики залишаються надзвичайно високими. Зверніть увагу, тональність заяв з боку України знову ж таки свідчить про те, що ризики можуть бути великими. І там, якщо подивимося європейських високопосадовців, також заяви саме в такому плані. Тобто зараз насправді в нас є кілька надзвичайно критичних днів до Вільнюського саміту, тому що якщо Путін зважиться на ті чи інші дії з використанням ядерної зброї, то вони могли б, тобто якщо він повністю зійде з катушок, то власне висока ймовірність. Найближчий час якраз для цього оптимальний. Найближчий час. І зверніть увагу, мене найбільше непокоїть навіть не заяви там Вашингтона чи Брюсселя, а мене найбільше непокоїть ті заяви, які лунають з Москви. Тобто впродовж останніх тижнів я бачив кілька дуже чітких заяв, в яких говориться про те, що Україна може використати провокацію із ядерною зброєю. Тобто йдеться про підрив Запорізької атомної, і йдеться також про брудну ядерну бомбу. Тобто це отакий напівкрок, який справді може бути здійснений. І оскільки Росія проводить таку інтенсивну інформаційну кампанію, то відповідно до цього, я думаю, що домовленості із китайським лідером навряд чи стануть надзвичайно дієвим запобіжником. А отакі посередні варіанти з брудною ядерною бомбою, все-таки щось може бути використано. Ризики саме зараз є надзвичайно великими. Тому в нас є буквально кілька днів для того, щоб можна було ці ризики мінімізувати. І зараз і влада, і дипломатія, і всі наші західні друзі повинні працювати саме над цим і насамперед працювати з Туреччиною. Працювати на застереження, працювати на інформування, про що, до речі, згадував президент України. А от ще один аспект у цієї ядерної риторики – Алкадімон, він же Дмитро Медведєв, колишній президент, а зараз заступник голови Радбезу російського, сказав, що ну або переговори, або ядерний удар. Тобто він знову погрожує. Це не перша його штука, і це не каже особисто Путін, але ну явно ж Медведєв каже те, що йому дозволяє сказати Путін. Що ви про це думаєте? Знову ж таки, це свідчить про зростання ризиків. Ми можемо завжди з недовірою ставитись до Медведєва. Ми можемо завжди вважати його там людиною, яка, власне, там має достатньо серйозні проблеми там із алкоголем, з усім іншим. Але це не зменшує рівня загроз. От попри все, це рівня загроз не зменшує, тому що Медведєв залишається такий достатньо специфічний, але один із ключових спікерів.
Тобто він говорить те, про що думає влада, говорить надзвичайно жорстко, він там приводить різні порівняння, але як один з спікерів він дуже чітко працює. Тому, власне, зараз нам потрібно працювати от не сьогодні на завтра, навіть не сьогодні на сьогодні. Нам потрібно використовувати зараз кожну хвилину. І нам потрібно, щоб ключові західні гравці зараз дуже чітко сказали свою позицію щодо використання будь-якого формату ядерної зброї. Від можливого теракту на Запорізькій атомній до так званої брудної ядерної бомби. От ми, наприклад, пригадуємо, що Індія чітко і послідовно говорила про те, що вона виступає проти використання ядерної зброї. Нам важливо, щоб зараз офіційний Нью-Делі сказав інше. Сказав те саме, але повторив свої слова, але з жорсткішою риторикою. Що буде з Росією, якщо вона використає брудну атомну бомбу, до прикладу? Тоді Індія перериває будь-які торгівельні стосунки, там здійснює певний набір кроків. От зараз важливо, щоб Путін почув цей набір кроків від Моді, індійського прем'єру, від європейських лідерів, які говорять загальні слова, лякають санкціями, але вони повинні сказати, які максимально санкції можуть використати, і ще до чого це призведе, з російською економікою, до прикладу. І ключовий гравець, який зараз, очевидно, може вплинути на Путіна, це Ердоган. Йдеться не лише про перспективи, там, скажімо, економічної співпраці, газового хабу, йдеться про банальні людські речі. Путін збирається приїхати до Ердогана. Останні півтора роки показують, що Ердоган реально має вплив. От навіть давайте згадаємо ядерний коридор, зерновий коридор, який вже зривався кілька разів, і яка була роль Ердогана для того, щоб він зберігався. І щодо ядерної загрози, не забуваємо, що у нас спільний кордон з Туреччиною по морю. Ми сусіди, і ядерний теракт буде загрожувати безпеці Чорноморського регіону загалом. Забруднення Чорноморського басейну. І тут є прямі загрози для Туреччини. Тому я думаю, що зараз от мали б бути і несподівані візити до Анкари українських високопосадовців, мала б бути телефонна розмова Володимира Зеленського з Ердоганом, мали б бути, можливо, там спецпредставники, будь-який інший формат. Я думаю, що от для нас зараз Туреччина головний напрямок, який може принаймні, я не говорю запобігти, принаймні зменшити ризики. Це надзвичайно важливо, тому що наступні дні будуть критичними. Ну так, і зброя масового ураження, я пам'ятаю, що минулорічні заяви, значить, країн НАТО про те, і, зокрема, Сполучених Штатів Америки, що використання зброї масового ураження, ну, запустить якийсь механізм дій проти Російської Федерації. Тим не менше, от уже бачив у стрічці новин, що і на Сході, наприклад, російські війська кілька разів використовували бойові отруйні речовини. Зокрема, називався люїзіт. Це така, значить, дуже неприємна штука. І от під час штурмів вони якісь снаряди з такими речовинами використовували проти українських захисників. Ці факти можна якось, ну я не знаю, настільки якісно поширювати, щоб світ зрозумів, що Росія використовує вже зброю масового ураження. Фосфорні бомби теж заборонені міжнародними конвенціями, і тим не менше вони є, і Росією вони використовуються. Ну, зараз, попри все, є дві ключових теми. Перша тема – це Вільнюс. Чи будуть надані Україні певні гарантії щодо членства в НАТО? Тобто чіткі гарантії, чітко буде сказано, чіткий план дій. І друге – це питання можливого використання ядерної бомби, ядерної зброї загалом. І на фоні цих двох подій всі інші факти, вони просто є значно меншими, і вони зараз сприйматись просто не будуть. Але це не означає, що ми повинні працювати. Тобто кожен факт має бути дуже чітко задокументований, і кожен факт має бути донесений до наших західних союзників в тій чи іншій формі. Тобто це і офіційне подання, це неофіційна дипломація, це на дипломатичному рівні. Тобто весь механізм повинен працювати. Оце ми розуміємо, що це надзвичайно складний механізм.
механізм, який повинен працювати постійно. Документація фактів, передача цих фактів, привернення уваги інформаційній кампанії. Це обов'язкова робота, яка має робитись у щоденному режимі. До чого вона призведе? Ну, в будь-якому разі ми повинні розуміти, що це не просто робота заради роботи. Це діяльність, яка дає результат. У питаннях санкцій, у питаннях там постачання зброї, у питаннях збільшення фінансування України в будь-якому іншому форматі. Так, ми б хотіли, щоб колективний захід здійснив отакі надзвичайно жорсткі кроки у відповідь. Але очевидно, що цього не буде. Але принаймні санкційний тиск, збільшення зброї і фінансової допомоги, ми гарантовано на це можемо очікувати. Окей, давайте тепер про наближення саміту НАТО. Про це згадував, звісно, у своєму зверненні і президент Зеленський, от у тому, яке він записав напередодні ввечері. Але є ще одне. Політіко опублікувало такий колективний лист. Там в авторах 46 авторитетних західних експертів, військових, дипломатів, зокрема серед них Курт Вокер, який був спецпредставником Держдепу США з питань України, от впродовж взагалі цієї війни, можемо так сказати. І, власне, вони кажуть, що НАТО має надати найшвидше Україні дорожню карту членства. Оцей сумнів, а що саме буде вирішено на саміті, чи може бути щось дуже важливе для України там до нього, тому що такі припущення теж були. От, власне, ясно, що це не буде про членство, але ідея, ну там, політичного запрошення – це те, до чого закликає і Україна, і багато інших країн. Ви вважаєте його можливим? Так, ймовірність цього є, але все-таки я прихильник того, що буде прийняти чергове розмите рішення, але більш оптимістичне для України. Тобто, можливо, це буде не чітка дорожня карта, а певний інший механізм, а остаточне політичне рішення все-таки буде прийняте на наступному саміті. Тут є досить багато причин, починаючи від обережності окремих країн, які все-таки сподіваються на те, що можна буде вийти на певний мирний формат рано чи пізно, формат перемовин. І, власне, до цього йде підштовхування. Ми пам'ятаємо низку заяв про те, що от результати українського контрнаступу покажуть формат переговорів. І про це говорили досить багато країн. Друге, ключове – це позиція Сполучених Штатів. От давайте згадаємо слова Байдена, які вже кілька разів підтверджувались. Вчора були підтверджені речниця Білого Дому, да, Карін Жан-П'єр, сказала, що поки Україна не буде повністю, не проведе всі реформи, які необхідні, ніякого членства не чекаєте. Так, але на відміну від українських речників, американські речники, вони говорять досить чітко, там все чітко визначено, тобто йдеться про офіційну позицію Білого Дому. Тому зараз для нас важливо також, і ми розуміємо, що шлях до НАТО буде більш тривалим, ніж ми очікували, і тому, власне, з боку України також має бути досить чітка дорожня карта, виконання тих чи інших наших зобов'язань, виконання реформ, перш за все боротьба з корупцією, прийняття пакетів рішень українським парламентом. І я думаю, що нам потрібно також сідати за таку українську дорожню карту, крок за кроком, що ми будемо робити, і, очевидно, потрібно буде це погоджувати з нашими західними союзниками. Поки що український парламент і українська влада загалом не показують те, що є такі дива оперативності в законодавчій роботі. Окремі законопроекти не підписуються, окремі приймаються в досить довгий період часу, переписуються, дописуються, корупційні діри залишаються, тобто проблеми з нашого боку також є. Ну, я думаю, що от саме такий документ, як чіткий план роботи парламенту на виконання наших зобов'язань щодо набуття членства в НАТО, він зможе
може лише посилити наші позиції. Ну і плюс він зможе налагодити чітко сам алгоритм роботи з боку Києва. Ну так, тому що до НАТО приєднуються не армії, до НАТО приєднуються держави. Є така фраза, ми її неодноразово повторювали. Ви вже згадали про боротьбу з корупцією. У нас свіжий скандал. Значить, Національне антикорупційне бюро України викрило помічника народної депутатки від «Слуги народу» Людмили Марченко. Значить, той брав хабар за внесення даних про людину в систему «Шлях». Тобто це дозвіл на перетин кордону. І ця торгівля перепустками, торгівля виїзними візами, пробачте, ну так же це відбувається. Да? Воно, звісно, наводить аналогії взагалі з давнім класичним фільмом «Касабланка», де цей папірець був просто, ну от, супермагічна і суперважлива штука для людей, тому що він дозволяв виїхати з нацистської Німеччини. Це окей. Є люди, які готові платити, але є люди, які готові організовувати оцей шахрайський шлях про внесення людини в систему «Шлях». Оце така вічна наша історія буде? Це не буде вічна історія. Я думаю, що цей факт не позначиться на оцінці України як на оцінці рівня корупції в Україні, при тому не позначиться жодним чином. Тому що з системою «Шлях» от все більш-менш зараз нормально. Тобто людина, яка виїжджає, вона чітко вказує, там, скажімо, виїжджає другий, третій раз, вона чітко вказує в своїх документах про те, що вона привозила попередні рази. Тобто документи, акти прийому передач, на яку кількість тощо. Тому з системою «Шлях» насправді більш-менш налагодили порядок зараз. Але я думаю, що Захід цікавить насамперед найбільші корупційні діри. І от, власне, отой скандал, який в нас був із яйцями по 17 гривень для Збройних сил України, я думаю, це був достатньо серйозний удар. І ми повинні зараз зрозуміти, що для нас корупційна дірка – це не просто втрата, це не просто крадіжка грошей. Це, перш за все, оцінка України. І, власне, оці корупційні скандали, вони накопичились. І тому, коли нам зараз вказують про членство в НАТО і говорять, перш за все, про боротьбу з корупцією, то ми повинні розуміти, що це також питання накопичення оцих корупційних скандалів. І ці корупційні діри, їх потрібно вирішувати якомога оперативніше і вирішувати на всіх рівнях. А часто ми просто їх прикриваємо. От, скажімо, ми приймемо закон з красивою назвою і будемо вважати, що корупції від цього стало менше. Ні, це закон, це підзаконні документи, це конкретні люди, це конкретний механізм контролю над цими людьми. Це дуже-дуже складний механізм, але нам їх потрібно закривати. Тому що без вирішення питань корупції, я думаю, що ми будемо отримувати подальші репутаційні удари, що буде виливатись і в питаннях НАТО, що буде виливатись в питаннях підтримки України. Тому що західні країни до таких питань надзвичайно чутливі. Так, ну і, власне, давайте до внутрішнього. Ще одна історія. Ну, от, я знаю, що в Україні дуже багато людей, які люблять прості рішення. От, давайте знімемо оцього чиновника, поставимо цього чиновника, і зразу все запрацює, замість того, щоб напрацювати цілу систему. Ну, і друга частина такого спрощення. Будь-який політик, він однозначно є нехорошим, давайте так. І от напередодні інформація про Юрія Луценка, колишнього і політика, і генпрокурора, який справді воював, і вже почалася політична сварка, хоча зараз не час для політики. Ой, а на що він туди йшов, а значить, можливо, і не так воював, і таке інше. Хоча там про людину є підтвердження його участі в бойових діях, про людину є підтвердження, коли саме він прийшов до військкомату, хоча, в принципі, міг цього не робити, тому що мав вже онкологію на той момент. Зараз ясно, що здоров'я погіршилося, і його списали. І тим не менше навколо цього виник величезний, пробачте, срач. Ми можемо якось розраховувати, що таких речей буде менше, принаймні? Ні, такі речі будуть завжди, тому що є частина суспільства, яка воює із планшетом в руках чи з телефоном в руках, сидячи на дивані у затишному комфортному місті. Так було завжди. Так було в різні історичні періоди, в різних країнах світу, і Україна не є чимось особливим. Друге, ми повинні розуміти, що реакція суспільства на війну
ставлення до війни, ставлення до ветеранів війни, воно також є, також частково коригується із діями влади. От давайте звернімо увагу, що на різних рівнях українська влада працює так, що складається враження, що бойові дії на сьогодні не ведуться. Тобто в Україні масово продовжується і велике, і насамперед мале будівництво. От кожен населений пункт, у нас відбувається зараз асфальтування, у нас будуються тротуари, розкладаються там, формуються бульвари, проводяться розважальні заклади, не для дітей, а в тому числі і для дорослих. Тобто складається враження, що війни немає. От я особисто, от спостерігаючи за роботою міських голів, я бачу, що от благоустрій, капітальний ремонт, площі, сквери, тротуари залишаються для них пріоритетом. Знаєте, таке враження, що за кілька місяців в Україні виборча кампанія і почало змагання, хто більше вкладе грошей. Пріоритетом може бути лише війна і лише підтримка Збройних сил на всіх рівнях. Тобто, коли ми йдемо по новому тротуару, по новій тротуарній плитці, ми повинні розуміти, що кілька десятків наших кроків – це новий дрон. Кілька сотень наших кроків – це прилад нічного бачення, якого не вистачає на фронті. І оцінювати владу, оцінювати насамперед міських голів, місцеве самоврядування, потрібно виходячи саме із такої логіки. Тому що ми повинні працювати в форматі воєнної машини. І також це повинно викликати певне ставлення до наших воїнів, тих сьогодні, хто перебуває на фронті. Юрій Луценко чесно пішов добровольцем, маючи важку хворобу і маючи тисячу легальних можливостей не піти на фронт і не воювати. Тому ми повинні його сприймати як воїна, а не сприймати його політичний багаж, той чи інший. Тому що на фронті зараз воюють і україномовні, і російськомовні, і навіть колишні представники, активісти і народні депутати партії регіонів. Тому ставлення повинно бути насамперед як до воїнів, як до військових. І які, нас захищали, і просто психологічно мені було дуже неприємно бачити оці всі срачі. Дуже дякую. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.